Якою, на вашу думку, видалась гра? Ну, гра була достатньо напружена, достатньо серйозний суперник. Вони нас десь вначалі повели в рахунку, але ми змогли, знайшли сили, спокійно відігралися і в кінці переграли. Як ви гадаєте, після чого вашій команді вдалося зібратись? Ну, нас взяв наш тренер тайм-аут, вніс деякі корективи, указав наші помилки, і саме це і спонукало до того, що ми виграли в цій грі. А що стало вашою сьогодні головною помилкою? Ну, десь на початку матчу не всі гравці були максимально концентровані і допускались в простих ситуаціях таких значних помилок. Дякую.